Зелений туризм – конкурентна перевага Прикарпаття, переконаний Юрій Дерев'янко. На його думку, підприємців, які хочуть і можуть займатися туристичним бізнесом на Івано-Франківщині, потрібно всіляко заохочувати. Про це кандидат у народні депутати заявив у Яремче під час зустрічі з виборцями у День туризму. Припинити нищити підприємців і дати можливість їм працювати з точки зору податкового кодексу всіх контролюючих органів, які сьогодні існують і яких натравлюють фактично на кожного підприємця і знущаються над кожним підприємцем. Це перше. Друге, це зрозумілий, прозорий механізм прийняття рішень в органів місцевого самоврядування, коли органи місцевого самоврядування не виділяють якихось особливих підприємців, тому що якщо ми говоримо про підприємство, особливо про зелений туризм чи будь-який інший туризм, то мова йде, як правило, про землю, мова йде про земельні ділянки, про можливість розвиватися. Також політик зазначив, що місцева влада має прозоро приймати рішення щодо надання земельних ділянок для розвитку бізнесу. Не так, щоб це було на користь власній якійсь групі підприємницькій або якомусь окремому підприємцю, і це має бути на зрозумілих конкурентних засадах. В цьому випадку це буде працювати, в цьому випадку будуть всі зацікавлені. І громада, яка буде отримувати більше коштів від продажу чи від оренди тих земельних ділянок, і підприємці, які будуть розуміти, що все відбувається справедливо і немає тих маніпуляцій, які, можливо, мають місце. Нині на території області діє 750 гостинних садиб. Минулого року Івано-Франківська облрада затвердила програму розвитку туризму до 2016 року. На її реалізацію з місцевої казни виділять більше 5 мільйонів гривень. Чиновники краю сподіваються, Прикарпаття щорічно відвідуватиме понад 1,5 мільйона туристів.